Цього разу давайте ознайомимось з одиницями вимірювання місткості. Давайте розглянемо одиниці вимірювання місткості. Вони називаються літр, децилітр та мілілітр. Уявіть, що літр – це об'єм багатьох пластикових пляшок або картонних упаковок. Децилітр – це об'єм склянки, а мілілітр – це об'єм ложки. Один літр та 1000 мілілітрів мають однакову об'ємну масу. Один децилітр та 100 мілілітрів мають однакову об'ємну масу. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа – 1 літр або 1000 мілілітрів. Друга вправа – 150 децилітрів та 5 мілілітрів. Ви правильно виконали обидві вправи? На завершення повторимо пройдений матеріал. Давайте розглянемо одиниці вимірювання місткості. Вони називаються літр, децилітр та мілілітр. Уявіть, що літр – це об'єм багатьох пластикових пляшок або картонних упаковок. Децилітр – це об'єм склянки, а мілілітр – це об'єм ложки. Один літр та 1000 мілілітрів мають однакову об'ємну масу. Один децилітр та 100 мілілітрів мають однакову об'ємну масу. На цьому заняття на сьогодні завершено.